Пане Матвію, пройшло 6 років від початку Революції Гідності. І цілих 6 років. І досі, і навіть зараз більше це відбувається, напевно, українці починають знову сумніватися в тому, чи це було потрібно. Ну, це питання до ви сумніваєтесь? Я не сумніваюся. Я не сумніваюсь. Більш того, я вважаю, що це найкраща подія в моєму житті, ну, із подій суспільних, так би мовити, да? Бо є там любов, там син, да? Діти і так далі. Але це була найкраща і найкрасивіша в моєму житті подія. І сумніватися, знаєте, я дуже люблю таку байку про Ден Сяопіна, якого спитали, як він відноситься до французької революції на 200-ліття її. Да? Він відповів, ще рано про це говорити, да? Всього 200 років. Тому ця подія, Революція Гідності, з моєї точки зору, це подія така, ну, реперна, як то кажуть, точка. Да? Це точка відліку для України. Я розумію, що можна її не вийде, да, зовсім її якось перечеркнути, перекреслити і так далі. Це дуже важлива подія. Ну, і для мене особисто, я думаю, що і для України в цілому. А що вона дала вам і Україні? Ну, те саме почуття гідності остаточно, знаєте, якого не вистачало суспільно, так би мовити, да? Бо гідність для мене особисто – це дуже важливо. Це дуже важливо. Скажімо, для мене Києву не вистачало цих подій. Мені здавалося, що Київ весь час був таким політичним болотом. Все це описано в літературі, да, там по 7 разів міняли прапори і так далі, і тому подібне. Ну так, так було в історії. І так було, вірніше. Да. А тут Київ став. Да, я з дитинства там мріяв про якісь барикади там, французької революції, скажімо. І тут ось вони, да, і тут ось ця гідність, ця краса. І насправді для мене не було ще й найкрасивішого місця, ніж Майдан Незалежності тоді, в часи революції. Ну, насправді, да. Ця краса була іноді смертельною, але це була краса така, що дух захватувала, як то кажуть, знаєте. А ті, хто сумнівається, ну, знаєте, люди, я пам'ятаю, як десь буквально через декілька тижнів після першої, да, помаранчевої революції зустрів людину, там, відомого галериста, як зараз кажуть, а в мене ще були ці оранжеві стрічки, да, і він каже, ну що вже ж пройшло, да. Так, я думаю, щось дуже швидко якось. Ну, хтось сприймає це як моду, яка проходить, да? Хтось приймає це як події, які йому особисто нічого не дали. А за що ти виходив? Да? Ти виходив за гідність, за свободу, за майбутнє там, я не знаю, твоєї країни, твоїх дітей. Чому тобі особисто щось повинні дати в зв'язку з цими событиями? Я цього не розумію. Знаєте. Ну, якось так. До речі, революція закінчилась, на вашу думку, чи вона, чи нету революції кінця? Нету революції кінця. Ну, ви розумієте, я зовсім нещодавно зрозумів, що ми живемо в історичних подіях таких, ну, ми в історії живемо, да? Бо це ніхто не відміняв, революція, потім фрустрація, потім контрреволюція і потім, не дай Боже, реставрація. Так дуже часто буває в революції. Да? Чи революція стає своєю протилежністю, да? Як було, що у нас сьогодні, 7 ноября, да? як українська листопада, да? 7 листопада. Так що я не знаю, я маю надію, що не закінчилось у самому такому кращому сенсі.
Просто знаєте, коли я малював картини, про які тут буде, напевно, мова йти, я коли починав, я думав не про те, що колись я їх буду виставляти десь у Лондоні, там, чи в Берліні, чи в польському сеймі. А я думав, яку статтю мені ще впаяють від 11 січня, да, за них. А зараз я думаю, що, знаєте, такі часи можуть повернутися. Як у нас колись на смартфонах там було, ви знаходитесь в зоні терористичних дій. Знаєте, ми знаходимося в зоні терористичних подій. Так що, да, ну це дуже для мене, ну, як гром серед ясного неба, як то кажуть, знаєте, трошки. Да? Я зрозумів, що моє оточення і та картина світу, яку я уявляю, а я маю надію, що вона таки справжня, а не справжня та картина, як нам кажуть, що ми знаходились в якомусь там уявному світі. Ні, це ви знаходились в уявному світі. Просто буває таке, що уявний світ буває сильніший за світ такий, який він має бути. І це, ну, це до якоїсь міри для мене було несподіванкою. Да? Я не розумів, як так може бути. Просто я і зараз не розумію. Знаєте. І мені це дуже важко нерозуміння дається, навіть там, скажімо, по здоров'ю і так далі. Я так і думав, що я з цієї кутерьми, так би мовити, можу вийти з якимись втратами для здоров'я особисто. Ну, трошки є таке. Нічого, переживемо. Переживали і не таке. Ну, якось так. Я зрозумів, що взагалі я прийшов, щоб бути там м'ясом, умовно кажучи, да? Якщо треба. І я ходив, і навіть про фарби було думати соромно, але йшов час, да, і я, ну, по-перше, я фотографував і дивився, да, я в себе як губка все це всмоктував. Коли сталося це так зване перемір'я, я прийшов до майстерні, в мене були заготовки ці від прошлої стіни. Три роботи я почав, ці перші три. І ці перші три роботи – це хронологічно, я думаю, не думаю, знаю, це ніч з 10 на 11 грудня, коли перше було «Київ, вставай», коли я довго надягав штанці, то надягав, то знімав, а потім я думаю, ну що ж таке, ну що я сину своєму скажу, щоб в мене там серце хворіло, да, щоб в мене там приступ був. Я одягнувся і пішов вночі, там десь о 3-й годині я пішов на Майдан. Ну, мені там близько, 15 хвилин ходу. І я йшов, а в мене серце все краще і краще працювало. Знаєте, така річ. Трошки там була цікава історія з цим сльозогінним газом, коли я шарфіком закривався, а потім пішов, зайшов, здається, в біллу якусь, а там тепло, було ж холодно, і так мене повело. Я зрозумів, що нас так травили серйозними речами. А потім жінка колись прала руками той шарфік, їй також було зле. А як ви думаєте, за якими ознаками в суспільстві можна було б зрозуміти, що все, революція відбулася повністю, вона підійшла до свого фіналу і вона вже не має продовжуватись? Ну, по-перше, як може закінчитися революція гідності. Всі стали гідними. За гідність треба кожен день ходити. Знаєте, ну я не знаю, і приватно, і якось там всі разом, і так далі, і тому подібне. Це протиречить, скажімо, моєму уявленню про світ, бо нічого не може зупинитися. В тому сенсі, що ніхто не треба там кожен день барикади робити і так далі. Але це робота, робота, це зусилля кожного дня повинна бути, да? Я так думаю. Коли побачив на Майдані вашу роботу, стіна, угу. У мене з'явилася така думка, що це не, от ви казали з фотографії.
малював. Mm-hmm. Так, от фотографія – це документ, який свідчить, який був зроблений під час всіх цих подій. А це вже спомин. І, може, спомин і не сьогоднішній, а через 10 років, як зазирнули туди, через час. І воно вже не ясно, що це було. Де було це тіні, це кров, це якісь зорі там невідомі. Тобто ж ця подія вже якось так відбулася, відсунулася в історії, що її нібито і не було, а лише відчуття залишилось. І от це я ходив і дивився, і я нібито опинився десь там, в майбутньому. Спомин неясний, без облич, без... Ну, ви знаєте, це таке доречне, ну, навіть не питання, да, доречне зауваження, бо все ж таки є різниця, скажімо, між фотографією і живописом, як таким. І, знаєте, я коли малював, я наполягав на тому, що це живопис прямої дії. Тоді це так було. Сюди, до цієї майстерні, приходили зі мною, без мене, люди з Майдану, і деякі казали, ну там, важко мені дивитися, я піду. Мене, як то кажуть, самого плющило, якби я зараз ще ту музику включив, да, там Мендельсона, концерт для скрипки. Я коли починав, мені ще це здавалось таким романтичним уявленням про Майдан, да, така взяття Бастилії таке. Да. Тут є картинки, які на це схожі серед. І, ну, знаєте, і в цьому різниці я розумів, бо коли я робив фотографії, я сам робив, да, там на свій маленький там Nex, я вже мав на увазі, що я щось таке намалюю. Щось таке намалюю. І мені для цього потрібно було все ж таки спогад на сітчатки, да, ока. А краще, ніж фото. Ну я не міг там ходити і щось замальовувати, бо, скажімо, спочатку це просто мені здавалось робити соромно. Бо я сюди прийшов не як художник. Я сюди прийшов просто як людина, да, як громадянин, як чоловік взагалі і так далі, і тому подібне. Потім вже я, ну, куди від себе дінешся, я ж художник. Да, коли я зрозумів, що це буде така матриця, це буде така моє продовження, в мене є така ще біблійна стіна, і звідти, скажімо, і форма, і матриця, да, і розмір навіть цієї роботи. І навіть три перші роботи, які я тут зробив, це заготовки для тієї ще біблійної стіни. Так вийшло. Да. Тому живопис в часі, він розповідає про інші речі, насправді. Справді. І чим більше часу проходить, тим більше, якщо це хороший живопис, я маю надію, що це хороший живопис. Що це все ж таки в першу чергу живопис, а вже в іншу чергу це документ, скажімо, історичний, да, документ спротиву і так далі. Хоча і це все є. І тому, да, ну так, знаєте, я думав, коли я малював вже, я думав, що я, може, трошки можу зрозуміти, що відчував Франциско Гоя, вибачте мене за таке порівняння, да, коли він малював чорні свої картини, да, «Негрес Пінчурес». Бо я дрався, я воював, я перші ці три, я просто тут, я не знаю, що робив. Я не очікував, я був один, да, в майстерні, я не очікував від себе такої реакції. Просто це була зовнішня така реакція. Да, я щось таке промовляв там і так далі. Це не було божевілля. Ну, в деякому сенсі було божевілля також. Ну, це документ все рівно, да, але документ художника, це документ мого власного життя, який я маю надію ще і відноситься якось до взагалі до історії країни. Я розумію, що зараз багато для песимізму. Я сам такий зробив величезний крок. Не для песимізму, а для
Ой, слово забуваю, слава Богу, мізантропії. Да? Навіть мізантропії. Але, ну, переживемо і це. Починаючи з 24 січня я малював. Чи з 20, ні, з 28-го вру. З 28-го. Бачите, вже починаю забувати. 28 січня по 28 березня, десь приблизно 40 днів. Знаєте, тут така намішана документальне з уявним. Ну, уявного я не знаю, яке уявне. Люди. До речі, це єдина персоніфіцірована в мене картинка. Фото я цього трубача ще знімав на бульварі Шевченка, коли просто раніше до того. Ну так, ну трубач і трубач. А потім я, коли серед вибухів я почув трубу, такий був тролінг тієї сторони. Це так було класно. Я як стара бойова лошадь на звуки цієї труби понісся. Ну, стадіон «Динамо», да, коли там горіло, коли там все палало. І я собі уявляв ще, от на цьо, всі пам'ятають цю штуку, там було написано, здається, що то все буде 2014, все буде хорошо, або щось таке. 17-го що у нас було? Лютого, да, на Інститутській, да, коли повбивали людей. Це денна картинка, але небо стало чорним. Перша картинка денна, коли цей кордон запалав біля музею на Грушевського. І там же також було чудо, да? Звичайно, вітер з гор повинен був би на нас йти, а він весь час димшов на них. Якісь містичні речі були. Про стіну тут цікаво, да. Просто я, ота стіна у мене, да, в майстерні, і я коли робив ту біблійну стіну, я не знав, де зупинитися. А прийшов мій друг і сказав, а заповни стіну. Ось стіна, яка дала назву потім цій. Просто стіна. Да? А потім стіна стала жити своїм життям. То ви все сказали про Майдан, що хотіли сказати? Ну, ми ж зараз розмовляємо. Ну, на сьогоднішній день, знаєте, я 3 роки не мог ці фото дивитися. В мене їх багато. Цілий архів. Я потім через 3 роки щось таке. Я спробував. А, ви мені нагадали. Я спробував зробити величезну роботу. Одна робота в мене вийшла. Я її дуже хотів написати, коли на нас, пам'ятаєте, цей прожектор, да, зенітний чи якось воно, світився, і якийсь був такий дим, і мені здалося, що то янгол такий був. Я потім, коли ці фото листав, я цього янгола знайшов. Я спочатку вирішив зробити величезну роботу, там склав 3 полотна великі. І малював. Я дуже рідко зараз перемальовую. Ну, якось так робиться відразу все. Да? Тут я малював, потім я їх переписав просто. Я зрозумів, що цього разу я в цю воду зайти знову не можу. Але потім я просто зрозумів, що я зроблю роботу меншу, і я написав цього ангела, і це було для мене таке просто. Знаєте, може тому, що цей янгол, ну, по-перше, я малював на Майдані такого. А перший раз я намалював такого янгола ще 87-го року, і це був янгол виходу, янгол ісходу, екзодусу. Да? Це було про євреїв, це було про вихід, це було від фараона, як і зараз. Ну, на Майдані, якщо хочете, знаєте, я людина не релігійна, але коли до мене тут зайшов один приятель, такий дуже скептично тоді він сприяв всім цим події, не сприяв, сприймав, перепрошую, да, сприймав ці події, і він спитав мене, ну чого ви добились? Я йому сказав, ушли від фараона. І він, так з'ясувалося, що він людина релігійна. І він
перестав мене питати більше. Якось для нього це було уж пішли від фараону. І цей вихід, ну, а да, і з цим Янголом це виявилось таке, як кажуть, да, театрали сквозної дійстві. Може, цьому в мене ці Янголи вийшов потім. Потім я опосередковано якісь робив речі, скажімо, я робив таку репліку на того ж Франциска Гойю, коли вже почалася війна на Сході. Я не перекладу, да? Зараз згадаю, як це зветься. «Утес обстрілюємо із артилерійських орудій». Така робота. Страшна. Я її з дитинства якось, вона запала мені в душу. Я зробив таку роботу. Я думаю, що ці мої Дон Кіхоти нинішні – це просто відповідь на події. Да? Але вже така опосередкована, скажімо. Бо в мене так було в житті декілька разів, що я рятувався Дон Кіхотами. Тому, ну, тому я все ж таки, крок до мізантропії зроблений, але не до песимізму все ж таки. У кожній революції були свої художники, у французької дуже. І вони залишили такі символи, які потім дивишся і згадуєш всі події. І вони якось піднімали і дух, і все інше, так би, кликали на боротьбу. Ось, а ось ви відчували себе от художником революції? Ну, художником, символом в революції, звісно, ні. А художником революції – так. Так, а чому ні? Я згадував там Давіда, я згадував, хто там ще був. Ну, художником французької революції – точно. Я згадував там, да, хоча б і «Вікна Роста», да? Куди подітися від такої історії. Бо це було справжнє мистецтво. Ну, і потім, ви розумієте, це просто, просто така думка, що, це ти не можеш цього не зробити. Тільки так можна зробити. Да? Бо якщо ти можеш цього не робити, ти це не робиш, очевидно. А це я зробив не тому, що я думав, що я там буду там символом чи історією, чи чимось ще. Я просто повинен був це зробити. Бо я б інакше, я б, я не знаю, я захворів би там, знаєте, я би просто вибухнув, я не знаю. Ну, якось так. Це мене б розірвало відчуття. Бо для мене, ну, такий вихід найліпший, найголовніший. Ну, окрім того, що революція повинна перемогти. І вона таки перемогла. Перемогла. А художники взагалі люблять революцію, а революція якось так любить художників. От чомусь у них взаємно. Ну, щось таке є в цьому, напевно. Ну, не всі, да, але в масі своїй, анмас, як кажуть французи. Напевно, це так, бо художник... Справжній художник – це ж все ж таки новатор в чомусь такий, да? Він повинен кудись йти вперед там, і так далі. Якщо революція продовжується, то, ну, мене дивує, що немає продовження оцієї стіни. Вона буде, ніхто ж не знав, хто знає, чи ті Дон Кіхоти, чи щось таке – це не продовження. Це ми можемо сказати тільки сквозь прізму часу, так би мовити, да? як це продовжується, як це, знаєте, бо у того ж згаданого Гої, там, бідствия війни мною зараз приймається як там продовження цієї... Дон Кіхот – це більше розгубленість? Ні, я так не сприймав і ніколи не сприймаю, знаєте, може тому, що я колись читав, да, із Маяковського «Я сам», там, первая книга, прочел «Птичницу Агафью». Если бы такая вторая попалась, бросил бы читать вовсе. Вторая книга «Дон Кихот». Вот это книжище. Там сделал меч и лад и разил окружающие. Ну, так и я. Знаете, це для мене не Дон Кихот, це
Я не можу сказати переможець, але і переможець також, бо скільки століть пройшло, да? Сервантес помер 1616 року, а ми зараз про це кажемо. Да? І це такий архетип для нас все ж таки спротиву, ну якщо не мельникам товстим, то мельницям так точно, млинам. І це таке питання до світу, да? І робити чи не робити, чи творити добро, чи не творити добро, чи які наслідки з цього і так далі. Ну, питання, так, питання, так, революція, питання, так. Да. Ну, я не думаю, що це все даром було. Просто не думаю. І, ну, стіна сама по собі не народжується. Ну, у мене взагалі якісь повинні бути події для цього. Дивимося. Якщо згадувати відступи. Наші сучасні умови, нашу країну, то дуже багато митців не залишилось осторонь, да? Починаючи від Майдану і разом з війною, і дуже багато з них, там, починаючи від кераміки і до музики, вони всі втягнулися в цю тему, скажімо так. Дуже багато. Ну, слава Богу, просто, знаєте, ця тема дуже така, як люба тема, дуже така небезпечна. Знаєте, можна ж всього робити якийсь там, я не знаю собі, дорогу до раю намагатися. Да? Я не знаю, я зробив тому, що не міг зробити. Я дірусь, тому що я дірусь, казав Портос. Знаєте, я це зробив, тому що я це зробив. А яка буде тема наступна, я не знаю насправді, тому що я не знаю, що буде завтра. Ну зараз я хочу там, ну є якісь там, завжди є якісь заготовки і так далі. З того часу, коли я там перший раз серйозно захворів, я, знаєте, такі собі не роблю величезні якісь відліки часу. Так, потрошку, періодами. Що буде через тиждень, що буде через місяць, а що буде через рік? Ви якось казали, що ваша стіна – це ваш крик. Його почули? Ну, це крик, ну, не тільки мій. Ну, це крик був такий многоголосий, так би мовити. Ну, почули, напевно, почули, бо вона багато де була, і багато хто її бачив, і, знаєте, ну, я себе відчував трошки посланником, да, цих подій, трошки, деякою мірою. І це було для мене важливо. І, знаєте, просто за ці 5 років, що минули, я вперше якось якоюсь своєю частиною був в, скажімо, в спілкуванні з цією державою. Бо коли ми їздили, там нам МОЗ допомагав щось. Де я і де МОЗ? Я взагалі людина внесистемна. Я не член спілки художників. Да? Я взагалі де юре, я ніхто. Я навіть пенсії собі оформити не можу, бо в мене немає ніяких папірців на цей. У мене є тільки там, я не знаю, 2000 моїх робіт за життя. А більш нічого. Ну, там диплом є. Диплом, свідоцтво про закінчення РХШ і так далі. А тут МОЗ, да, тут якісь, да, я люблю цитувати, да, в наші вагони, на нашому путі, наші грузим дрова. Це було таке відчуття. Ну, зараз знову ні. Ну, звичка ж вона, знаєте, звичка була більша, ніж ці 5 років, що минули. Нічого, ну, вони ж були. А взагалі цікавість до роботи і її сприйняття за кордоном і в Україні, як воно, наскільки відрізнялося? Де краще розуміли вас? Ну, напевно, все ж таки в Україні. За кордоном також, знаєте, за кордоном, коли була виставка в Лондоні, а вона була в офісі Європейського дому, там Євросоюз, Єврокомісія і так далі, і було дуже багато послів і лордів. Лорд Адміралтійства. Я пишаюся, що в мене на виставці був лорд Адміралтійства. Але він так, віскі також п'є, як не лорд. І найбільш сприймали, знаєте, посли
все ж таки тих країн, в яких був так званий соціалізм, да, вони не розуміли, про що там Чехія, щось Угорщина і так далі. Вони, ну, Польщу я не пам'ятаю, були чи не були, я не пам'ятаю. Ну, всі зрозуміли, але події всі розуміли, але, ну, так, більш вони були більш емоційними. А так, не знаю, в Берліні нас тролілі місцеві ліваки і вата місцева об'єднана. Я взагалі-то себе вважав і вважаю дотепер людиною такого лівого дискурсу, знаєте, ну, традиційно, не ліваком зараз, да, який там Путіну аплодує. Тому я там і революціями захоплювався і так далі. Да? І для мене там якобінці були ближче, ніж, скажімо, партія Болота, да, чи Брюха. Ну, зараз партія Болота, ось вона тут. У всіх телевізіях у нас і так далі. Ну, і нічого, Фома з ними так спілкувався дуже-дуже. Добре. Художники місія, наприклад, змінити світ на краще. Ви знаєте, художники змінюють світ на краще. Просто змінюють. Це не метафора, це така постановка питання, і це насправді такий, ну, просто медичний факт. Тому що в мене є байка, я її дуже часто розповідаю, і зараз розповім, скажімо, про яке відношення має, скажімо, оця будівля, в якої ми знаходимося, до кубізму, да, який там виник на початку ХХ століття. А саме пряме, бо Ле Корбюзьє, архітектор, вибачте, який придумав всю цю, да, сучасну архітектуру і так далі, він сказав, що вся моя архітектура вийшла з одного кубійського натюрморту, чи то Пікассо, чи то Брака. І все. Да? Панельне будівництво почалося звідти. Художник змінив світ. Пікассо казав, я прийду вам і в консервних банках прийшов. Да? Тобто, спробуйте подивитися на соняшники очима не Ван Гога. В мене не виходить. Не виходить, я не можу. Да? Якби я попав в місця, де, скажімо, Сезан малював там на півночі чи на півдні, навпаки, в Франції, ну, я дивлюсь його очима. І весь світ дивиться, да? І архітектура змінюється. Причому мені здається, що з тієї пори, як художники і архітектори відокремились один від одного, як колись, да, при першому взриві відокремились сили, да, там електромагнітна і так далі, і тому подібне. Мені здається, що художники це такий, ну, вибачте, все ж таки авангард ідей. Да. Потім вже підхоплюють ті ж архітектори чи хтось там ще. Ну, якщо взяти Київ, наприклад, це якась деградація. Ну, так я ж не про всіх художників кажу, і не про всіх архітекторів. Знаєте, у мене до архітекторів, як до класу, да, художників, до художників також, така величезна претензія. Бо вони просто стали обслугою. Чого і зволіте. Знаєте, нам треба щось захопити, якийсь там в центрі, якийсь там клочок землі, окропльоний кров'ю. А архітектор придумує, як це, що тут поставити. І його не буде бентежить, що це взагалі, якщо ми подивимось всі ці будівлі, да, в центрі, особливо це, як кажуть, состав преступлення. Як ви відноситесь до Дроздовського творіння на Андріївському? Я дуже, дуже хорошо. Дуже хорошо. Я дуже за нього. Це для мене був такий також естетичний майдан трошки. Бо я багато людей навіть там, ну, я таке буваю різкий, особливо віртуально. Мені, знаєте, і сама постанова питання, там можна було щось розмовляти, не розмовляти, щось спокійно виясняти. Там є свої якісь питання, але не до Дроздова. Як на мене, да? Бо Дроздов зробив, я написав, що Дроздов
Ну, це, може, знаєте, така метафора, да, що колись, коли Мікеланджело дали шматок мрамору, який був втрачений майже, і він з нього зробив Давіда. Це було так, там стояло якесь доробло, я це доробло дуже пам'ятаю, бо я людина, яка з Андріївським узвозом пов'язана, ну, декількома десятиліттями життя свого. І я вважаю, що це просто, ну, це, знаєте, це вже, от зараз я думаю, напевно, це перші такі були бої оцієї України модерною, оцією Україною, а що таке? 95-го кварталу. Ну, нехай на мене ображуються, там є люди, які, там, і в тому числі, яких я поважаю і люблю навіть, які не сприймають. А для мене це очевидна проста річ, просто очевидно. Що це, ну, така справа модерна, майбутня, така архітектура. І знаєте, і мене здивувало, що ніхто, виходячи із дому, не дивиться наліво-направо, ліворуч-праворуч, да, і не бачить ці доробла, які повиростали. А ось театр на Подолі – це як таке більмо в очі. Знаєте, да, подивіться, що робиться, що ж ви до цього театру, да, да, не хочу сказати. І про Майдан. Як ви вважаєте, Майдан, він об'єднав країну? Тоді здавалося, що Майдан об'єднав країну, а потім виявилося, що начебто навпаки роз'єднав, і війна щось зробила, щось подібне. Зараз суспільство Це така гегелівська тріада, знаєте, тезіс, антитезіс, синтез. Подивимось, що далі буде. Об'єднав. Просто, знаєте, оця маса людей, ця партія болота чи брюха, вона дуже схильно до сили, да, прихильна. І коли сила була, сила, мода, якщо, знаєте, люди захоплюються і так далі. А потім фрустрація, потім, а мені не дали, я там, а є нові якісь там лідери і так далі. Ну, це такі речі, ну, досить очевидні в історії, да? Але коли вони в твоєму житті, при твоєму житті якось трапляються, це, ну, травматично трошки. Ну, треба розуміти, що таке може бути, така історія. Об'єднав Майдан, я думаю, об'єднав, а потім не думаю, що роз'єднав, не думаю. Я, у всякому разі, таких прямих висловлень, ну, поживемо, побачимо, що там Майдан там, і так далі. Хоча у нас тут Портнов, да, а мій добрий знайомий Пашинський сидить, до речі, один з ватажків Майдану. Да, а сажає його хто? Ми знаємо, хто. Це я написав тоді, да, я буваю там досить активний на Фейсбуці, я написав, що цей день – це день початку політичних переслідувань, коли посадили Пашинського. Просто посадили, тому що той пообіцяв, там ще є якісь власні. Ну, це так, але, ну, подивимось поки що. Коли буде наступний Майдан? Ой, не знаю. Я би, знаєте, я боюсь наступного Майдану, тому що я, ну, по-перше, він вже йде, да? Бо я скільки давав собі слів, не приходить, і все, я більше не прийду, я за цих не ходжу, за цих відсотків і так далі. Але навіть відчуваючи себе погано, я пішов от тоді, коли було ні капітуляції, це Майдан. Це був Майдан, справжній Майдан, з справжніми людьми. З тими людьми, які були на Майдані, яких я знаю, очі в очі ми подивилися. І це знає влада. Знає. Тому вона ще трошки, якось, так мовити, стримується. Подивимось. Хочеться, щоб, який би він не був, щоб він був мирний. Цього хочеться, знаєте. Не для себе. Взагалі. Бо я боявся, що
Наступний Майдан почнеться з того, чим закінчився попередній. Я пам'ятаю цей жах останніх днів, да, і цих людей, які там біля того місця, де я там чай пив, в кіоску брав, там застріляні снайперами лежали люди і так далі. Цього не хотілося б, дуже би не хотілося. Я маю надію, що якось минеться. Остання робота, да, я її намалював, як я зараз пам'ятаю, 8 березня, так трапилось. І це про, да, інститутську там і так далі. Про це вже похорон. І я прийшов домой і зрозумів, що все скінчилось з цією роботою, і заплакав все, і на цьому закінчив. Бо я збирався зробити, як і ту стіну, 32 роботи. Але вийшло 28, і я зрозумів, що все, більше я не можу. Я зробив цю останню роботу. Це велике щастя намалювати таку роботу, але велике нещастя мати таке щастя. Тому що краще цього б не було. Ну, з одного боку. З іншого боку, це найпрекрасніше, що було.